Класичний або звичайний реглан згори донизу – це, мабуть, найпопулярніша зараз конструкція светра у в'язанні, і водночас це конструкція, яку я намагаюся уникати. Чому він простий? Тому що спрощений. Чому він такий популярний? Тому що він простий. Чому іноді виникають проблеми із горловиною, із зайвим полотном в районі пахв, похилі плечі або відчуття, що светр завалюється на спину, сповзає назад? З тієї ж причини, тому що він спрощений. Мене звати Тетяна, і сьогодні я спробую розібратися, що ж не так із регланом. І в другій половині відео я покажу свої светри, зв'язані цією конструкцією, вдалі і невдалі, і розповім про їхні плюси і мінуси. Думаю, це буде навіть цікавіше за теорію. У цьому відео я буду говорити про безшовне в'язання згори донизу. Є ще в'язання знизу до гори і в'язання деталями, які зшиваються, і це зовсім інший звір і зовсім інша тема. Що таке класичний реглан згори донизу і чому він такий популярний? Є 4 секції – перед, спинка та 2 рукави. І всі вони ростуть одночасно за однаковим принципом. Вздовж регланних ліній відбувається додавання петель кожні 2 ряди, як правило. Математика доволі проста, логіка зрозуміла. Для новачка це ідеальна конструкція для першого светра. Плюси цієї конструкції доволі очевидні. Це прості розрахунки і передбачуваний результат. Зручна примірка в процесі. Кокетку можна приміряти, поки вона ще на спицях. Відсутність швів у ходу, роботу можна масштабувати, збільшувати розмір і нічого не доведеться розпускати. А мінуси, як правило, є причиною простоти цієї конструкції. Класичний реглан – це суттєве спрощення людського плеча. Він не повторює природні лінії людського тіла. Він складається із 4 простих геометричних фігур, причому він просто проводить діагональ під кутом приблизно 45 градусів вздовж верхньої частини тіла. Ця діагональ вона має наслідки. Похилі лінії реглану вони створюють візуальний акцент. І ця діагональ – це рух погляду згори донизу. Несхідна лінія, тобто регланні лінії формують трапецію, яка розширюється донизу. І цей силует він візуально підкреслює нижню частину тіла. Мені він римується із стегнами і носогубними складками. Це ті речі, які би я не хотіла підкреслювати. Тут немає горизонтальних ліній вздовж плеча, діагональ їх замінює, і плечова зона вона стає нечіткою і розмитою. Через відсутність чіткої лінії плеча виріб не фіксується на плечі, і реглани часто сповзають назад, навіть з ідеально сформованим ростком. Сама лінія рукава не є чітко окресленою, це більше така розслабонська посадка, зручна, але тут немає архітектурності, і якщо говорити модною трендовою мовою зараз, то реглан не виглядає дорого. Реглан створює певну геометрію біля обличчя. У класичного реглана горловина зазвичай має прямокутну форму, а якщо реглан смугастий, то це створює ще додаткові прямокутні блоки біля обличчя. Для мене це дуже невдала рима, тому що в мене квадратна форма обличчя і грубуваті риси, і я не хочу ще раз це підкреслювати в одязі. Для мене це ще один особистий мінус. Реглан не працює для мене візуально. Він створює біля обличчя не ті форми, які мені потрібні. Це не означає, що ця конструкція погана. Вона просто має свою нішу. Зокрема, це вільний одяг спортивного або кежуального типу, там, де розслаблена посадка є задумом. Дитячий одяг. Я вважаю, що дітям пасує все. До того ж, реглани швидко в'язати, і діти швидко виростають з речей, тому можна не заморочуватися з цими регланівськими проблемами в дитячому одязі. І оверсайз вироби, там де, знову ж таки, потрібна недбала дещо посадка, реглани тут працюють добре. Це ідеальна конструкція для новачків, тому що він простий і не потребує складних розрахунків. І це перший крок для того, щоб зрозуміти, як працює взагалі кокетка при в'язанні згори донизу. Але десь на 2-3 році в'язання я би радила вже приглядатися до інших, більш витончених конструкцій. Тому що реглан – це далеко не єдина конструкція, яку можна в'язати згори донизу і без швів. Спущене плече. Тут є окремі деталі спинки і переду, і є чітка лінія плеча.
тому силует виглядає структуровано. Але пройма виходить квадратоподібною, тому ця конструкція, як правило, потребує оверсайзу. Якщо посадка має бути близькою до тіла, то спущене плече тут не підійде. Реглан-погон – це модифікація класичного реглана. Петлі для тіла додаються вздовж ліній погона, а на наступному етапі петлі для рукавів формуються вздовж тих же ж ліній. Просто на першому етапі нарощується тіло, на другому етапі вже нарощується рукав. За рахунок цього плече вже виглядає більш горизонтальним, і посадка зазвичай виглядає краще, ніж у звичайного реглана. Але виникає інша проблема. Як правило, лінія плеча виходить занадто крутою, і треба виконувати вкорочені рядочки для того, щоб зробити цю лінію плеча більш адаптованою до природного контуру людського тіла. Зменшити кут, іншими словами. Кругла кокетка. Тут взагалі немає плечової лінії. Полотно просто рівномірно розширюється по колу. Знову ж таки, кокетка лежить на плечах млинцем, і силует доволі неструктурований. Якщо розрахунки зроблені неправильно, то будуть виникати проблеми із занадто похилими або навпаки занадто прямими плечима. Тут немає універсальної формули, тому що багато чого залежить від щільності пряжі і від особливостей фігури. Саме тому я вважаю круглу кокетку найскладнішою конструкцією в плані розрахунків і досягнення хорошої посадки. Але тут є і сильна сторона. Якщо головний акцент виробу жакард або виразний візерунок, то кругла кокетка тут найкращий варіант. Імітація втачного рукава. Це одна з найцікавіших конструкцій. Її мета – відтворити посадку класичного втачного рукава, але згори донизу і без швів. Ця конструкція найкраще вписується в людську фігуру. Тут є і лінія плеча, і чіткий контур рукава, але цієї конструкції є ціна, тому що вона доволі непроста і в плані розрахунків, і в плані виконання. Я б сказала, що якщо подивитись на ці різні способи вив'язування плечових виробів згори донизу, то реглан на одному полюсі, тому що він максимально простий і дає не найкращу посадку, а імітація втачного рукава – це інший полюс, набагато складніша конструкція, яка дає якісніший, так би мовити, результат. Я не те, що не люблю реглани, я люблю їх в'язати. Я їх не люблю носити. У мене вузькі плечі і широкі стегна, і реглан робить рівно протилежне тому, чого би я хотіла досягнути. Він розмиває лінію плечей і зміщує акцент на нижню половину тіла, на стегна. Ще одна річ, яка мене дістає в регланах, це те, що вони часто просто мені западають назад. Горловина зміщується в напрямку спини, навіть тоді, коли я зробила хороший росток. Знову ж таки, оці похилі лінії, несхідні, вони римуються з носогубними складками. З тієї ж причини я не люблю носити класичну модель рейбанів, авіатори. Я намагаюся уникати таких акцентів. Це не означає, що від принципу реглана треба відмовлятися. Проблема не в реглані, а в тому, що класична спрощена форма підходить не кожній фігурі. І цьому є рішення. Анатомічний реглан. Його ідея – наблизити лінію реглана до природних контурів людського тіла. Зробити її менш похилою. Прибавки для тіла і рукавів виконуються незалежно одне від одного. Кожна деталь зростає своїми темпами. Тобто, по суті, це щось середнє між регланом-погоном і класичним регланом. Тоді, коли в звичайному реглані всі прибавки відбуваються рівномірно, і діагональна лінія складає приблизно 45 градусів поперек людського тіла, у анатомічному реглані прибавки розбиваються на декілька етапів. Як мінімум 2 етапи. На першому етапі тіло набирає ширину швидше, ніж рукав. Наприклад, прибавки для тіла відбуваються в кожному другому ряду, а для рукава в кожному четвертому. Спрощений приклад. На другому етапі ситуація змінюється. Уже рукав росте швидше за тіло. Прибавки для тіла сповільнюються і рукав починає інтенсивно рости. В деяких моделях є ще третій етап для заокруглення пройми.
Коли прибавки починаються інтенсивніше, це короткий такий відтинок перед тим, як закінчити роботу з кокеткою. Знову ж таки, це дуже грубий приклад. В деяких моделях є набагато більше нюансів. Як ви зрозуміли, ціна анатомічного реглана – це більш складніші розрахунки. І знову ж таки відсутність єдиної правильної формули, яка буде працювати для всіх. Але за рахунок нерівномірних додавань лінія горизонтальніша на першому етапі, і потім вона вже набуває більш вертикальну форму. Тобто вона вже повторює лінії плеча і пройми. Ну і зараз я вам покажу ті светри, які в мене є, які я зв'язала регланом, розкажу про їхні плюси і мінуси і поділюся своїм досвідом в'язання і носіння цих виробів. Коли я переглядала свої светри, я зрозуміла ще одну особливість. Найкраще на мені сидять саме ті реглани, формування горловини яких починалося з поворотних рядів. Тобто в'язання не починалося з кола, а додавалися петлі для заокруглення горловини. І лише пізніше вони з'єднувалися по колу. А ті светри, які починалися з в'язання по колу і виконувалася серія вкорочених рядів, вони сидять на мені вже не так добре. Я вважаю, що це важливе зауваження на майбутнє. Це не змінює принцип реглану і не вирішує всіх проблем, але це дуже важливе спостереження, як на мене. Цей джемпер я зв'язала одним із перших після того, як повернулася до в'язання в 23-му році, і він жахливий. Це звичайний реглан, як ви бачите. Ця лінія мене не красить регланна, плюс є якісь дивні складки в цій зоні біля регланної лінії. Тим не менше, я його час від часу вдягаю для домашнього вжитку. Це 2 із 5. Він існує, він нібито носибельний, але, як бачите, він такий собі. Це Cumulus блауз від Petit Knit. Я показую, як є. Тут мені коти позатягували петлі. Як бачите, це дуже погано. Це погано. Я взяла для цього виробу ангору 20, це Alize, ангора 20, там акрил, трошки ангори, воно не колиться практично, воно не надто дорого виглядає. Це бюджетна, максимально бюджетна пряжа. Мені ця лінія не подобається, вона якась така груба, я б сказала, така примітивна. Так, тут рівномірні додавання, це класичний реглан. Щось зовсім не те, знаєте, воно відсікає плече, ні з чим хорошим не римується у моєму тілі. Що я можу сказати? Цей опис хороший в плані зрозумілості. Якщо ви новачок і ви хочете починати в'язати плечові вироби, то реглани від Petit Knit, вони якраз те, що треба. В неї багато відео з поясненнями. В тому плані самі плюси. Це 2 із 5. 2, тому що це краще, ніж нічого. Це Older Sweater від Ребекки Клоув, або Креабеї, як вона відома на Ютубі. От ми маємо складки вздовж лінії реглану, в районі рукава утворюються складки. Це типова проблема регланів. Це класичний реглан, тут додавання відбуваються рівномірно і для рукава, і для тіла. Мені це все не подобається. Лінія реглана теж виділяється. Мені це теж не подобається. Комір не западає, тому що тут нема чому западати. Загалом я цей светр майже не ношу. Точніше, я його не ношу, я його 2 роки не носила. Він затеплий на зиму, і сама конструкція мені не подобається. Але коли я його в'язала, я ще не знала про це. Тому 2 із 5, візерунок тут цікавий, так, але посадка зовсім не моє, взагалі. Плечей нема, плечі десь провисають, тут складка, тут лінія. Ні. Це майже класичний, майже звичайний реглан. Тобто тут примітивний ритм додавань, проте на останньому етапі, це декілька нижніх сантиметрів кокетки, тут пришвидшилися ці додавання. По суті, можна вважати, що це той самий класичний реглан. Через чорний колір регланних ліній не видно, і з іншої сторони я його і не ношу через те, що він чорного кольору. Але якщо абстрагуватися від кольору, посадка.
Як ви бачите, у мене тут запала вже горловина. Запала, я не бачу дзеркала, але я зробила нормальний росток, і якогось біса ця горловина западає назад, на спину, частково. Можливо, це особливість моєї фігури. У мене тут є ще подовження спинки, тобто спинка в мене має трошки більше ваги. Чи це спинка перетягує за рахунок цієї ваги? Ні, я не думаю. Це аморфна конструкція реглана. Я даю цьому светру 3 із 5. Не все так погано, але є проблеми. Джемпер із букле, теж майже класичний реглан, за винятком того, що на останньому етапі були інтенсивніші додавання. І, як ви бачите, він доволі безформенний. Так, це оверсайз, але якби це було спущене плече, воно би додавало тут певної структури хоча би. А так воно просто звисає з моїх плечей і висить. З шириною горловини я трошки не вгадала, вона могла бути на пару сантиметрів вущою. І в мене є подовження спинки. І одночасно з цим моя горловина, вона западає назад. Знову ж таки, чи пов'язано це з подовженням спинки, я не знаю. Якщо ви знаєте, чому моя горловина западає на спинку, напишіть, будь ласка, тому що я страждаю цією проблемою. З конструкцією тут я не вгадала. Все-таки не вгадала. Це не те, чого би мені хотілося. Сам джемпер носибельний, але він мене не красить. 3 із 5. Цей джемпер я в'язала за своїми розрахунками. Тут нерегулярні прибавки, тобто якби анатомічний реглан. Ну, щось тут не те, правда? Тут немає діагональної регланної лінії, проте тут є зайве полотно у рукава. Мені здається, що все-таки на цьому етапі я дала забагато петель для рукава. До тіла в мене претензій нема. З тілом ніби все гаразд. З іншої сторони, мені тут чогось не вистачає. Крім оцього полотна, яке кидається в очі, якось воно все рівно якось дуже безформенно. Я ношу цей джемпер, але він не є супер-пупер улюбленим моїм. 4 з 5 або 3,5 із 5, тому що недосконало, але і не найгірший варіант, не таке, щоб прям зовсім фу, як бачите. Можливо, я вже починаю придиратися, але щось в цих розрахунках моїх було не так. Це Поло Аркадія від Натка в'яже. Є тут реглан, але він не кидається в очі. От якраз оцей комір, він створює протилежний ефект до регланних ліній. Лінії йдуть догори позитивненько і візуально розширяють плечі. Тобто цей комір, він повністю компенсує мінуси реглана. В плані самої посадки воно непогано. Справа в тому, що я не розносила цю річ, я її особливо і не вдягала нікуди. Але загалом, якщо його вдягнути, то сидить воно без проблем. Це нерегулярні додавання, нерегулярний реглан, це не класичний спрощений реглан, про який я говорила у першій частині відео. Загалом це 4 з 5, тому що це не зовсім мій стиль, і я рідко вдягаю цю річ. А так, загалом, цей комір – це великий плюс. Це Look at My Holes від Джеймса Н. Ватса. Він зв'язаний з ангори. І знаєте, тут є нюанс. Він починає в'язатися поворотними рядами, а не по колу, як типовий класичний реглан. Тобто тут горловина нарощується з рахунок додавання петель на перших етапах, а потім вона замикається в коло. І мені здається, що саме оцей підхід, поворотне в'язання на початку і замикання кола після певних кроків по формуванню горловини рятують цей фасон. Тобто мені повністю подобається, як воно на мені сидить. Як не дивно, нічого нікуди не завалюється. І як бачите, візерунок перетягає на себе акцент. Регланні лінії, по суті, це негативний простір. Вони не привертають до себе уваги, і посадка тут в боксі така вільна. Як на мене, тут все доволі органічно складається в загальну картину. Мені цей опис подобається, мені подобається ця посадка. Я ставлю цьому виробу 5 із 5, тому що мені подобається посадка. Час від часу я його вдягаю все-таки.
Це не універсальна річ, але це носибельна річ, і вона мені подобається. Це джемпер твіст від Світлани Харченко. І як бачите, тут горловина формувалася поворотними рядами, і вже потім в'язання замкнулося в коло. І знаєте, це дуже рятує посадку реглана. От саме формування горловини поворотними рядами. Така конструкція краще сидить, принаймні у моєму випадку. Регланна лінія не кидається дуже в очі, тому що пряжа темна і у джемпера є візерунок. Плюс горловина широка, і там уже ця лінія, вона десь виходить в складку. Я не бачу ніде зайвого полотна, тобто тут хороша посадка. Вона мені подобається. Це 5 із 5. Хоч і додавання для тіла і рукавів відбуваються рівномірно. Не всі класичні реглани є поганими. Я думаю, що ще важливий вклад в посадку вносить сама горловина. Тобто цей джемпер мені подобається, але вдягаю я його не часто, тому що в мене багато джемперів. Ця сукня із Yarnart Linen Soft за описом Тетяни Мулокас Grey реглан. Це анатомічний реглан, нестандартний. Як я вже казала, на цьому етапі ця лінія вона більш горизонтальніша, потім вона переходить в більш круту вертикальнішу лінію, і в кінці відбувається інтенсивніша кількість прибавок для тіла і рукавів. Загалом це мій улюблений опис реглана. Я в'язала за ним ще один виріб, футболку, дуже схожу з тої ж самої пряжі Yarnart Soft Linen, правильно говорю? Оцей реглан сидить добре. Цей реглан сидить по фігурі, і він не створює ніяких проблем. Він не простий, він не очевидний. Тут є складна схема для прибавок, проте цей опис він вартий уваги, як на мене. Я не рекомендую, я не рекламую нічого, я просто ділюся своїми враженнями. Тобто це 5 із 5. На початку відео я казала, що намагаюся уникати цієї конструкції, але як ви бачите, у мене дуже багато виробів зв'язані саме регланом. І мета відео не в тому, що сказати «не в'яжіть реглан». Ні, в'яжіть реглан, якщо це приносить вам задоволення, якщо ця конструкція працює для вас, тому що вона проста і передбачувана, проте в неї є певні мінуси, про які я вже сказала. Я й сама ще буду в'язати реглани, проте я буду робити складніші розрахунки, щоб зробити їх анатомічнішими. Тому що душа у мене зараз тягнеться до більш складніших конструкцій, і настав час мені розкусити конструкцію анатомічного реглана, знайти ідеальну формулу для себе. Це якби висновок цього відео, тому що я навіть не знала, як з його закінчити. Дякую вам за увагу, за те, що присвятили мені свій час. Я це дуже ціную і, в свою чергу, я намагаюся бути корисною вам. До зустрічі в наступних відео.